Дуже гарно. Нічого, все гаряче. Транспорт. Евакуюємо людей. З Бучі, Ірпеня, наші там задіяно біля 200 автобусів. Ми вже, Віталій Владимирович, налаштували, вже штаб працює з розгалуженою системою. Ми маємо більше 7 хабів великих для накопичення. Основна функція гуманітарного штабу – це забезпечення соціально незахищених верств населення, для того, щоб люди були спокійні, що в цих умовах ті, хто не можуть вийти з дому або потребують такої допомоги, вони отримують все необхідне. Ключове питання – забезпечені чи ні? Всі забезпечені, працюють територіальні центри, додатково працює кол-центр, людина може подзвонити і сказати, що їй потрібно. І територіальні центри разом з волонтерами доставляють їм до одного адресу. Але ми повинні також визначити, це безкоштовно чи коштовно речі? Ні, ті, хто мають таку потребу, це вони безкоштовно, вони на обліку. Ми працюємо в тому числі із Міністерством соціальної політики, і вони безкоштовно все отримують. Для тих, хто має можливість вийти з дому, працюють магазини. Ми дуже тісно співпрацюємо з торговими мережами, вони функціонують, вони доставляють туди товар, і хто може вийти до аптеки, до магазину, до заправки доїхати, вони, люди мають робити це самостійно. Тобто місто на сьогоднішній день забезпечено всім необхідним. Медикаменти, що стосуються їжі, пальне, все, їжі, так, вода. Так, все працюють, мережі всі працюють. Ми дуже дякуємо бізнесу за те, що вони функціонують в цьому режимі. Звернення приходить, що пального недостатньо. Ми на його не було, його було недостатньо десь 3-4 дні тому. Ми попрацювали з мережами і на карті Київ-Цифрового нанесли всі заправки, які працюють в режимі звичайному. Тобто туди можна приїхати і заправитися за гроші. Подивитися, де є заправки, які працюють, так, і де є паливо. Так. Де на Київ-Цифровому можна подивитися, які працюють заправки, які працюють магазини і які працюють аптеки. Тобто, будь ласка, отримати інформацію, де можна придбати ті чи інші продукти чи сервіси на Києво-Цифровому, є карта з переліком всіх. З простим доступом, так. З простим доступом. З простим. Друга функція, яка у нас є, я вже сказав, ми допомагаємо торговим мережам в логістиці, переїзди через мости, для того, щоб вони наповнювали свої магазини. І третя функція наша основна – це резерви. Для якоїсь надзвичайної ситуації ми повинні в місті мати запаси продовольства, і тому ми маємо 7 хабів, які наповнюємо за рахунок гуманітарних вантажів, які йдуть з усього світу, з інших регіонів країни, працюємо з усіма облдержадміністраціями і наповнюємо зараз наші хаби для того, щоб місто в умовах обмеженого доступу до нього і товарів могло кілька місяців функціонувати, і люди були спокійні, що буде продовольство. Це наша основна функція гуманітарного штабу. Тобто можемо чітко говорити, щоб люди не хвилювались, запас так. Їжі, всього необхідного у нас є, і якщо потрібно буде, ми на допомогу кожному прийдемо, кожному обов'язково. У нас відпрацьована система комунікації, нехай люди не хвилюються, функціонують. Дуже важливо зараз, ми працюємо з комунальниками, дуже важливо зараз, щоб працювали гроші. Оплачувати комуналку, ходити в магазин купувати, для того, щоб гроші були і в торгових мережах, щоб вони могли поповнювати свої запаси. Хотів би, користуючись можливістю, звернутися з подякою до волонтерів, які небайдужі, які спрямують зараз все для того, щоб допомогти тим, кому ця допомога на сьогоднішній день край потрібна. Ми хочемо сказати, що місто продовжує жити в цих складних умовах, але тим не менш, ми робимо все для того, щоб допомагати. Не будь-якої пам'ятки не повинно бути, повинно бути все систематизовано. Підтримуємо наших військових, які боронять зараз Київ, і наше завдання – все, щоб в місті працювало.
будьте пильними, уважними, якщо виникають будь-які там підозрілі речі, інформуйте, будь ласка. Знаходьтесь, будь ласка, вдома. Виходьте виключно за потреби. На сьогоднішній день всі сервіси в нашому місті працюють: тепло, водопостачання, газопостачання, світло, комунікації. Але тим не менш, ми повинні бути готовими до будь-якого розвитку подій. Місто продовжує жити, ми його захищаємо, і місто Київ нікому не віддамо. Слава героям!